Hey, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, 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 давай. Швидше. Іди, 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 іди. Васони, бегонія, алоє, графін води. Пил, ковролін, стелажі, полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай, шукай, іди. Всі томи Франка і Костенко вибрані. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський ефос і спадщини греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту. Рейтера Шапіран Друховича пекла. Ну як тобі? Подобається? Юний Ді Капріо, постер журналу Cool. Хтива студентка із тваку читає Бароуза. Я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський ефос і спадщини греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту. Райдераша і Андруховича пекла. Лаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. Я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їди сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаям, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський ефос і спадщини греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту. Райдераша і Андруховича пекло. Найкраще місце бігає.